Все, що існує в природі, має своє призначення. А як щодо людини? Що я хочу зробити зі своїм життям? Якщо я не маю щодо нього чіткого уявлення, то на які перемоги сподіваюся? Замало дивитися в небо. Треба змайструвати драбину, щоб туди дістатися. Чому я народилась в цьому світі саме тепер? Ймовірно, що ми вже не раз жили за різних сприятливих чи несприятливих обставин. Але кожна така нагода дає можливість чогось навчитися і щось зробити. Море. Воно неозоре і могутнє, ласкаве та люте. Але кориться вітрові і дослухається до голосу, який змушує його завмерти у штилі. Хвилі накочуються на берег, де знову коряться землі чи скелі. Але вони набігають ритмічно, послідовно, співаючи своїх пісень. Природа дивовижна, особливо восени. А чи можу я в неї чогось навчитися, як вчуся у людей? Іноді мені здається, що кожна рослина нам щось оповідає про себе і своє життя. З ними треба вміти розмовляти. Рослина навчить нас постійності, або ми виконували своє призначення на своєму місці. Кожна рослина чіпляється за землю і тягнеться до неба. Співіснування неможливе, коли бракує шляхетного почуття любові. А натомість людиною заволодіває переконання у своїй унікальності. Для співіснування з іншими треба розширити свою свідомість настільки, щоб у ній знайшлося місце всім живим істотам. Треба зрозуміти, що життя існує у всьому, і усвідомити безмежність Всесвіту.